Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Сьогодні знову говоритимемо про війну в Ірані та пов'язані з нею події, які безпосередньо нас з вами стосуються. Теперішній світ, він може стояти на порозі нової великої війни. Конфлікт між Сполученими Штатами та Іраном, він стрімко загострюється. І його наслідки можуть вийти далеко за межі Близького Сходу. Але для України є інше, не менш важливе питання. Чи не означає ця війна, що увага Вашингтона переключиться з війни проти Росії? І чи вистачить Заходу ракет для систем протиповітряної оборони, таких як Петріот, якщо новий конфлікт затягнеться? У цьому відео розберемо, як війна Сполучених Штатів з Іраном може змінити хід війни Росії проти України, і чому цей конфлікт може стати ще одним елементом великої геополітичної гри. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб активніше просувати україномовний контент в мережі. І так, конфлікт між Сполученими Штатами та Іраном може стати одним з найбільших геополітичних потрясінь останніх років. А можливо вже й став. Американські аналітики, вони звертають увагу на одну важливу закономірність американської військової історії. А саме, Сполучені Штати вони добре ведуть два типи війн. Перший – це маленькі війни. Короткі операції з обмеженою метою, які виконують професійні військові. Таким прикладом є вторгнення в Гренаду або Панаму. Другий тип – це великі війни, коли мобілізується вся країна. Як це було під час Другої світової війни. Але найбільша проблема для демократій – це війни середнього масштабу. Це конфлікти, які достатньо великі, щоб тривати роками і коштувати тисячі життів. Але водночас недостатньо великі, щоб мобілізувати всю країну. Саме такими були війна у В'єтнамі, війна в Іраку, війна в Афганістані. І такі війни, вони мають одну небезпечну властивість. Вони руйнують політичні системи зсередини. Вони виснажують економіку, підривають довіру суспільства до влади і часто закінчуються без чіткої перемоги. Саме тому існує ризик, що війна США проти Ірану, вона може перетворитися саме на такий тип конфлікту. Проблема в тому, що більшість таких воєн починаються як маленькі операції. Але поступово відбувається ескалація. Спочатку наносяться авіаудари, потім з'являються військові радники, потім спеціальні підрозділи і зрештою розв'язується повноцінна війна. Саме так розвивалися події у В'єтнамі. І якщо конфлікт з Іраном призведе до внутрішнього хаосу або громадянської війни в Ірані, Сполучені Штати можуть опинитися перед дилемою. Або втрутитися глибше, або втратити контроль над ситуацією загалом. Для України це має особливе значення. Тому що затяжна війна Сполучених Штатів на Близькому Сході, вона може, по-перше, відволікти ресурси, по-друге, скоротити постачання зброї так нам необхідної, і змінити політичні пріоритети Вашингтону. Саме тому конфлікт з Іраном – це не лише регіональна криза, це фактор, який може безпосередньо вплинути на війну Росії проти України. І цей вплив ми з вами вже відчуваємо. Почнемо з ризику дефіциту систем протиповітряної оборони. І сьогоднішня ніч це знову нам підтвердила. Головна проблема – обмежені запаси американських ракет протиповітряної оборони, особливо для систем Петріот. Сполучені Штати виробляють лише кілька сотень таких ракет на рік. Якщо Сполучені Штати активно використовують їх проти іранських ракет і дронів, то їх менше залишається для України. І це аксіома. Це може зменшити можливості України перехоплювати російські балістичні ракети та іранські дрони. А балістики стає все більше і більше. Тому затяжна війна на Близькому Сході, вона може послабити українську протиповітряну оборону. Вже частково й послабила. Зброя великої дальності для України також може зникнути з планів взагалі. Раніше хоч обговорювалася якась можливість передати Україні крилаті ракети типу «Томагавк». Але якщо Сполучені Штати використовують їх у війні проти Ірану, то запасів таких ракет стане менше. І шанс передачі їх Україні він практично зникне. Стане рівнем нулю. Україна також отримує нову роль. Роль експерта боротьби з дронами. Тут є й позитивний фактор для Києва. Україна за 4 роки війни вона навчилася дешево збивати дрони. Це й застосування мобільних вогневих груп, кулеметів, дешевих перехоплювачів дронів, ну й
радіоелектронна боротьба. Через це країни Перської затоки вони просять допомоги України, і українські фахівці можуть і вже допомагають їм захищати їх інфраструктуру від іранських ударів. Це дає Києву політичний аргумент і у Вашингтоні. Достатньо вагомий. Хоча останнім часом з цього приводу лунає багато неоднозначних заяв та коментарів, в тому числі і з боку президента Трампа. Але час розставиться на свої місця. Потрібна українська допомога, український досвід Сполученим Штатам чи ні, час покаже. Головне – правильно на все це реагувати, без зайвих емоцій. Особливо, коли мова йде про політичний фактор. А цей фактор може бути навіть важливіший за військовий. І тут розглядаються два можливі сценарії та їх вплив на мотивацію дій Дональда Трампа. Сценарій перший. Сполучені Штати успішні у війні в Ірані. Тоді Трамп може відчути політичну силу та жорсткіше тиснути на Росію. Сценарій другий. Війна затягується. Тоді Трамп може шукати швидку дипломатичну перемогу та спробувати швидко завершити війну в Україні угодою з Росією, яка буде невигідна нам. Саме цього бояться багато дипломатів. Та й не тільки. І тут, щоб не залишити ситуацію непризволяще, Україна намагається сама активно впливати на Білий дім. Як це не парадоксально. Це досить цікавий такий елемент, який дається з роками війни. І ми розуміємо, що наше життя знаходиться в наших руках і наша доля. І ми повинні її вирішувати самі, діючи активно і ні на кого не звертаючи увагу. Тому почала реалізуватися ціла стратегія роботи з адміністрацією Трампа. І її основні напрямки. Перший – це економічний напрямок. Тут всім відома угода про українські корисні копалини, а також закупівля американського зрідженого газу стоять в центрі уваги. Другий напрямок – це релігійний напрямок. І тут робиться акцент на переслідуванні християн Росією та розширюються активно контакти з релігійними колами у Вашингтоні. Це цікавий напрямок, який не досить сильно афішується. Але він існує. Також гуманітарний напрямок. І тут в центрі стоять викрадені українські діти. Ця тема, вона зацікавила навіть Меланію Трамп, яка активно залучилася до звільнення українських дітей. Таким чином, війна з Іраном, вона може вплинути на Україну у двох протилежних напрямках. Напрямок перший – це негативний напрямок. Він що означає? Ми будемо мати менше ракет протиповітряної оборони, менше шансів на далекобійну зброю. І також для нас значно зросте ризик тиску для досягнення мирної угоди, яка буде зроблена в першу чергу на російських умовах. Позитивний напрямок також тут існує. Україна стає ключовим експертом з боротьби з дронами і зростає її політична вага у Вашингтоні. Це цікавий напрямок і він також реалізується. Тоді можливо з упевненістю сказати, що світ зараз входить у новий період нестабільності. Війна між Сполученими Штатами та Іраном вона може виглядати як регіональний конфлікт, але насправді її наслідки будуть глобальними. Вони вже так і відчуваються. Це ми зараз просто мовчимо ще про економічний фактор, а він досить відчутний. Якщо Сполучені Штати втягнуться у затяжну війну на Близькому Сході, їхні ресурси та політична увага неминуче розпорошаться. І це може змінити баланс сил у війні між Україною та Росією. З іншого боку, новий конфлікт він може зробити Україну ще важливішим союзником Заходу. І ми про це вже говорили. Особливо через отриманий досвід боротьби з іранськими дронами. Тому головне питання сьогодні звучить так. Чи стане війна Сполучених Штатів з Іраном відволіканням від України? Чи навпаки? Це буде ще один доказ того, що війна Росії проти України є частиною глобального конфлікту. Від відповіді на це питання залежить не лише майбутнє України. Воно може визначати новий баланс сил у всьому світі. Дякую за увагу. Мирного всім нам неба та до нових зустрічей на моєму каналі.